Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». Сьогодні у мене таке відео, як кажуть, балачки. Але буду ділитися з вами своїми думками, своїми намірами. І, можливо, хтось з вас дасть мені пораду. Бачу, що дівчата зробили совмісник, спільний проєкт в'язання з залишків, або ще там багато, як вони називаються, я вже не запам'ятала. Але я не розумію, як мені до нього долучитися. Я одній дівчинки спитала, як залучитися, мені не відповіли. І тому я боюсь когось образити, щось зробити не так. Тому зроблю оце таке відео, можливо, хтось мені підкаже, що і як я маю робити, щоб нікого не образити. Мені дуже сподобалась оця ідея в'язання залишків, і я хочу зробити щось таке подібне, але, можливо, під хештегом не тільки залишки, а й нове життя старих речей, в'язання. Ось таке. Чому? Тому що за довгі роки в'язання було всяке, так, і я навчилася перев'язувати старі речі і робити з них щось нове. Ну, як наприклад, ось це була шапка, а ось це був шарф до неї. Тут 350 грам пряжі. Я розпустила, я цю пряжу виглажу, але для цього я не буду змотувати її в пасми, не буду прати, а я зроблю певну операцію, яку я зараз вам покажу. От, я їх розпарю. Але я знаю, дівчата отак прямо в клубочках розпарюють. Мені так не подобається, бо вона, ниточка, все рівно виходить трішки така, як побита, як наче вона на ній відпечатується оці, замість оцих пружинок, відпечатуються всі оці ниточки на ній. Як вона отак лежала, скручена, так вона і відпечатається. Я роблю трішки інакше. І тому, от якщо вам сподобається, долучайтеся до такого мого, не можу сказати, що це прямо проєкт, але я багато в'яжу з речей старих, переробляю на нове. От. Ось це пряжа, оце і оце. Це був зв'язаний кардиганчик на дитинку. Я в'язала два на вибір. Був заказ, але заказчиця не могла оприділитися, що їй більше подобається. Тому мені було не шкода, я взяла і зв'язала два. Мені було, думаю, я один віддам, а другий десь продам. Але він не продався, а так лежав, і я вирішила його розпустити. Ця пряжа, це якийсь дитячий акріл, я вже не пам'ятаю. І я його змотувала ось в дві ниточки, бо мені треба було товстеньке таке щось зв'язати. Ось воно так. От. Метраж, ну, десь 200, ні, мабуть, 300. Метраж, мабуть, тут 300, ось таке товщина. От. І їх зелених 200 грам, а жовтих 130. От. Не знаю, як, де вони пішли. Десь були, мабуть, 200, але інша частина десь пішла. І що я вирішила? Я ці жовті взяла і ось так розділила. Не знаю, хто ще, крім мене, таке робить. Я їх отак розділяю. Жертвою моїх проєктів становиться чоловік, бо він завжди допомагає мені їх змотувати. От, коли вони отут, великий клубочок, то вони починають отак скручуватись, і тоді не йде пряжа гарно. Тоді я беру отак ось, фіксую, отаким чином, отак, так, і потім отак от раз, і воно все отак, о,
Так, можна розтягнути, розділити любу пряжу, якщо, звичайно, вона не закошлачена і ділиться добре. От. Тому оці жовті, це вже вони поділені, тут уже по одній ниточці, але з цих ниток мені зараз потрібно зв'язати, зараз я приберу, це щоб не мішало. Мені треба зв'язати онуці ковтинку. Онучці 4 роки. У мене є онучка 4 роки, одна 5, одна онучка 13 і онуку 14. От до цього я в'язала платтячко онуці, якій 5 років, а це буде онуці, якій 4. Це буде кофта. Але ж ви розумієте, що 100 грам на 4 роки буде малувато. Навіть коли 300, це буде малувато. То я додаю до неї ось такий кіт-махерчик. Тут, якщо тут 250 метрів в 100 грам, то тут у нас 237 метрів в 25 грамах. Бо мені здається, має вистачити. Тут ось трішки я вже змотала, були залишки. І оце я їх так з'єднаю, і буде у мене така ковтина ось такого кольору. Я цю пряжу також проглажу. Після цього вона стане шовковиста, гарна. Як я глажу, зараз покажу. Сижу, сміюся сама себе. Я тут настроїла, бо показати вам на плиті, я не хочу туди все апаратуру тягнути. А тут ось як маю. Не, може, не дуже зручно, але вам буде зрозуміло. На плиту я ставлю кастрюлю, наливаю пів кастрюлі води. Зверху я ставлю старий черпачок. Друшлячок. Або ще можна взяти старий чайник. У мене чайника нема, але от так у мене приспів. Зверху накрию я кришкою. За каструлю я ставлю ось таку мисочку. Ця стоїть на газу. Ця стоїть далі. Ось так кладу клубочок через дірочку. Отак ось. Достаю ниточку. Ой, можливо, комусь дається воно дуже з іншої сторони. Я також цю ниточку протягую через дірочку в друшляку. Так? Ось вона получається тут отак натягнута. Так? І коли вода кипить, зверху кришка, то я перемотую. Ось так. На пару я з одного клубка перемотую в інший. Швиденько, не зависаючи, щоб нитка не намокала, але вона перетягується на пару тугенько і має такий ефект, як наче її вигладили і розпушили, бо вона ось тут, вона там всередині проходить, вона в натяжку. Ось вона в натяжку, ще й кришка тут, воно все так тугенько лежить, вона йде, ну, плотненько, я б сказала. Отаким чином я пропускаю всю пряжу, яка у мене є кучерява, через пар, і вона становиться як нова, як наче вона нова. Я покажу готовий результат. Ну от. Тепер ви можете порівняти. Дивіться, оце не глажена нитка, а ось це виглажена. Ось оце моточок неглаженої нитки, а ось це вже відпарений. От. Бачите? Рівненька-рівненька ниточка. От. Тепер я з цієї пряжі можу в'язати. Вона не буде кучерявитись і буде гарна. Для порівняння зараз покажу ще ось цю. Дивіться, ось вона така, а ось та така сама по характеристикам, але ось вона вже виглажена. Дивіться, бачите? Але ця в дві ниточки, ось я її отак. Бачите, вона така сама. А бачите, вона як нова. Ось дивіться, ось клубочок нової, ось.
Бачите? А це відрізняється. Ця кучерява. І коли в'яжеш з цієї пряжі, полотно виходить кучеряве, таке нерівне, бугристе. А з цієї точнісінько, як нове. І ще одна, як це сказати, привілея цієї такого способу, те, що якщо ниточка йде тугенько, то всі, яка була кошлатість на ниточці, вона чіпляється за бортики посудини, в якій ви змотуєте, і лишається там. От у мене був старий чайник на 2 літри. Ото було ідеально. В носик я вдівала ниточку, протягала через кришечку і змотувала. От, коли водичка кипить, отак вони відпарюються, вони як, наче паровим утюжком їх гладиш. На 100 грамів я витратила приблизно півгодини, але я робила, прасувала ще цей клубочок, то минут, хвилин десь 40 я потратила. При цьому я находила біля 5000 кроків, бо я ставлю, наприклад, оце ємність, так, і мені, я не стою на місці, а коли мотаю, я трошки відходжу, потім змотую, підходжу. Ну, так мені, я встигаю навіть зарядку зробити за цей час. От. Така справа. Так, до чого? Далі. З цієї пряжі я тепер зміксую з оцим ось кіндмахером. Мені здається, повинно вистачити, коли я їх вдві змотаю і на спицях четвірочці буду в'язати. Хочеться, щоб вистачило, але 150 грам то малувато для ковтини на 3 рочки. Але побачимо, що в нас вийде. Вона пухнаста, так, на товстеньких спицях я буду в'язати і ще й застосую сюди ажурчик. Тому, можливо, вистачить. А якщо не вистачить, тоді я пошарюсь в своїх закромах і подивлюсь, що в мене там ще які залишки. Нічого не викидаю, все лежить, до чогось десь знадобиться. Ось так. От. Може, десь щось розпускала, або, не знаю, якось так. Ось так. Це буде ковтина для онучки на 4 роки. Буде майстер-клас. Я буду записувати попетельний майстер-клас. Ну, а далі подивимось, що буде. Якщо вам було корисно, підписуйтесь. Лишайте мені вподобайки. Ставте собі нагадування. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете лишатися зі мною.